твоєм рельє. Бродяга, але він наш. Це ти направив його до мене, я знаю. Він каже, наші брати розкидані і всі різонки. Загублені, без пам'яті. Каже, він і сам раніше не знав, хто він. Але тепер це все. Протягуємо і знайдемо їх. І допоможемо їм згадати. А потім, хай там що змусимо тебе мовчати. Разом ми знайдемо причину. Займаю укриття.
застрелений вільно. Вирваний з каменем на шиї. Скинути зі скелі. Операція «Моноліт». Висули. Живий, але втрачений. Розтерзаний псами. Вбитий. Зниклий. Прип'ять. Вбитий. Мертвий. Дикий острів зниклий. Живий. Немає інформації. Застрелений вільними. Загиблий в аномалії. Виявлений з каменем на шиї. Скинути зі скелі. Розтерзаний псами. Операція «Моноліт». Повісили. Живий, але втрачений. Почекай, Скіф. І я віддам тобі все. Я маю... попрощатися. З нашим величним минулим. Вороги так, але... об'єднані вірою в одну ідею. Для вас це був виконавець бажань. Для нас це моноліт. Він говорив багатьма мовами, але кожен чув лише те, що хотів почути. Каяття, прощення, без шансів, десятиліття мовчання, між нами лише ненависть. Моноліт покинув нас, щоб ми нарешті зрозуміли, що бути живим не означає бути щасливим. Усе інше не має значення.
Thank you.
повернувся до Індічазу. Зайди на лісництво. Ми хочемо з тобою поговорити. Ми? Я та Шрам. У нас є новини. Це дуже важливо. Пішли, ходь сюди на пару слів.